У вільний від навчання час студенти традиційно запрошують до участі у науковому гуртку «Ін'юре», дискусійному клубі «Феміда», «Брейнрингу», вирушають до інших вузів країни з науково-дослідними олімпіадними роботами та іншими науковими і творчими здобутками. Студенти мають досвід надання правових консультацій під керівництвом досвідчених викладачів у навчальному юридичному центрі Полтавського університету економіки і торгівлі «Права студія».